Вітаю! В ефірі «Говоримо українською». Під впливом російської мови всі ми робимо граматичні помилки. Розглянемо поширені, щоб не припускатися їх. Зміна граматичного роду за зразком російських слів. Наприклад, правильно казати «шкільний ярмарок», а не «шкільна ярмарка». Зауважте, що слова «біль», «собака», «нежить», «степ», «ступінь» в українській мові – чоловічого роду. Заміна безприменникового зв'язку між словами – прийменниковим чи навпаки. Вживайте українською мовою замість «на українській мові», «згідно з наказом» замість «згідно наказу», «відповідно до інструкції» замість «відповідно інструкції», «частинами» замість «по частинах». Заміна одного прийменника іншим. Часто саме прийменник «по» стає каменем спотикання в нашому мовленні. Тож використовуйте такі конструкції. Неправильно – контрольна по математиці, правильно – контрольна з математики, зошит по алгебрі, правильно – зошит з алгебри, оцінка по предметах, правильно – оцінка з предметів, заступник по господарській роботі, правильно – заступник з господарської роботи, по спеціальності, правильно – за спеціальністю, по питанню, правильно – у справі, по буднях, правильно – у будні, по сімейних обставинах, правильно – через сімейні обставини, по неуважності, правильно – через неуважність, робота по сумісництву, правильно – робота за сумісництвом. Цуратися прийменника «по» не варто. Він властивий українській мові і має широкий спектр значень. Ходити по кімнаті, читати по складах, бачити по очах, відповідати по черзі, допомагати по змозі, піти по журнал тощо. Уживання закінчення «ко» в українських чоловічих прізвищах за аналогією до російської мови, де вони є невідмінюваними. Покликати Петренко, а потрібно Петренка, тож правильно, немає Гриценка, подякувати Пащенку Пащенкові, вулиця Шевченка. Уживання іменникових закінчень «ам-ям» у місцевому відмінку множини. Правильне закінчення «ах-ях». По кімнатам – правильно по кімнатах. По місцям – правильно по місцях. Щоб не помилятися в закінченнях таких іменників, згадуйте рядки з гімну Івана Франка. Голос духу чути скрізь – по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз. Важливо не лише вживати граматично правильні форми слів, а й вимовляти та наголошувати слова так, як це прийнято в українській мові. Під впливом російської мови трапляються помилки вимови деяких приголосних і голосних звуків. Дбаймо про своє мовлення, говорімо правильно. З вами була Юлія Петляк. Зустрінемось на телеканалі Z.